Так, давайте будемо продовжувати, включаємось. Так, значить, ми продовжуємо. Ми зупинились на диференціюванні. Ми зараз теорію розглянемо, тоді подивимося приклади різні на те, що ми зараз секундочку. Так, значить, те, на чому ми зупинились, відповідно, властивості похідної. Якщо хтось не записав, то треба дописати. Це буквально часу не займе, менше хвилини, щоб це записати. Властивості такі самі, тому ми для диференціювання функції комплексної зміни можемо використовувати ті ж самі правила. Але виникає питання, як же все ж таки нам з'ясувати, чи може бути функція диференційована чи ні. Які умови слід перевіряти для того, щоб з'ясувати, чи функція комплексної зміни є диференційовною чи ні. Ну і тут, перш ніж ми перейдемо на наступну сторінку, достатньо згадати, що як у нас задається функція комплексної зміни. Оскільки функція комплексної зміни це приймає комплексні значення, значить вона має розбиватись на дійсну явну частину, а оскільки z теж комплексне число, яке однозначно задається x, y, то функція у нас, функції f від z можна поставити у відповідність дві функції двох змінних, які відповідають її дійсній та явній частині. Ну і звідси випливає, що, мабуть, можна знайти умови, які ми накладаємо саме на ці функції UV, дійсної явної частини, що дозволяють нам перевіряти диференційованість функції. І це нам каже другий пункт, називається умова Кащі-Рімана. Так, зараз я трошки підправлю. Відповідно, ми зведемо, сформулюємо умови на функції УВ двох змінних, які нам допоможуть перевіряти функції на диференційованість. Це цілком природньо, оскільки у нас є взаємно однозначна відповідність між функцією комплексної зміни і двома функціями двох змінних. То цілком природньо пошукати, які ж умови на них можна накласти, щоб отримати бажаний результат. Ну і це нам дає теорема 1, яка формулюється наступним чином. Функція W дорівнює f від z, але для нас важливо, що вона представляється u від xy плюс i v від xy, диференційована в точці z, що рівне x плюс y, тоді і лише тоді, коли функції uv і нам достатньо вимагати дві умови. Значить, тоді і лише тоді, це означає, воно вірно в дві сторони. Перша річ, вона теж природня. Функції uv мають бути диференційовані в точці xy. І друга умова, ці функції мають задовільняти наступним двом умовам. du по dx, частина похідна u по x, має співпадати з частиною похідною v по y. І du по dy має дорівнювати мінус dv по dx. Тобто ось такі дві умови мають задовільняти. І тоді у нас, якщо ці умови виконуються, функція буде диференційована, тобто для неї існує похідна. І є вірно обернена частина, якщо функція диференційована, ці умови мають виконуватися. Тобто це критерій диференційовності. І ось ця умова 2, вона має свою назву.
Ми будемо використовувати умови Кащерімана, але іноді ще називають умови Ейлера Д'Аламбера. Так? Ми будемо використовувати перше, друге. Тут згадаємо, що якщо ви вдруг побачите, а ви можете побачити, оскільки функції комплексної змінної, вони у вас мають або з'являлись, мають з'являтись в деяких предметах, тому що якраз комплексні функції, вони в деяких дисциплінах, які ви маєте вивчати, мають з'являтися насправді. Тому там може з'явитись умова Ейлера Д'Аламбера, тому ви маєте не пугатись, сказати, так це просто Кащерімана, тільки по-іншому названо. Значить, ми подивимося зараз, допишіть, ми подивимося необхідність доведення, оскільки вона нам буде потрібна, щоб ми побачили, як же ми можемо взагалі шукати похідну завдяки цій теореми. Значить, головне, що ми зараз отримуємо, це критерії диференційованості, які нам кажуть, що нам достатньо лише диференційованості дійсно явної частини, щоб виконувались такі дві умови. Умови Кащерімана. Значить, звідки вони беруться і такі дивні, звідки вони взялись? Так, записали? Так, ні, не знаю. То просто я дивлюсь, не всі дивляться в екрани, намагаюся зрозуміти, то вони пишуть, чи то вони щось своє втикають. Значить, давайте доведемо необхідність. Ну, у нас, на жаль, без інтриг, тому я буду просто коментувати, дивитись основні моменти, зазначати по доведенню. Значить, що означає необхідність? Це означає, ми доводимо в одну сторону. З того, що функція диференційована, показуємо, що мають виконуватись умови Кащерімана і функції В мають бути диференційовані. Значить, це те, що ми збираємося показати. Тому ми припускаємо, що нехай у нас функція F диференційована в точці Z. Для нас важлива наступна річ. Тоді границя знаходження цієї похідної F' від Z не залежить від шляху прямування Z плюс дельта Z, зайва точка, до точки Z. Тобто нам все одно, як ми будемо прямувати до Z. На результат це не має вплинути. А раз ми, границя має бути однакова, незалежно від того шляху, яким ми рухаємося, в таких речах завжди є одна корисна річ. Якщо вам все одно, як рухатись, результат буде той же самий, ви можете обрати зручний для вас шлях. І ось ми оберемо два шляхи, які теж цілком природньо взяти. Навіть якщо просто згадати функції двох змінних, або кількох змінних, коли ми диференціювали. У нас там були часні похідні, і це знаходження границі, саме по вздовж прямої паралельній, або там було ox і ой. Ну, оскільки у нас функція комплексної змінної, то ми візьмемо шлях, коли Z прямує до... Так, зараз, тільки стрілочка щось не туди. Z плюс дельта Z прямує до Z вздовж прямої паралельної дійсній осі, перший шлях. І другий шлях, який ми оберемо, це шлях паралельній уявній осі. Зараз я тільки підправлю, щось я не помітив. У нас стрілочка має бути навпаки, тому Z плюс дельта Z прямує до Z. Має бути. Так, о, от воно. Значить, ми обираємо два шляхи. Чим зручні ці шляхи? Бо ми перейдемо до функції двох змінних, а в результаті вздовж таких прямих у нас мають виходити частині похідні. Значить, результат границі має бути залишатись той же самий. Тобто, якщо ми візьмемо вздовж прямої паралельної дійсній осі, у нас все одно результат має бути f' від z. Паралельно уявній результат цієї границі все одно має бути
F' від Z. Ну і давайте подивимося, що вони дадуть кожен зі шляхів. Значить, в першому випадку, якщо ми рухаємось паралельно дійсній осі, це означає, що дельта Y буде дорівнювати нулю, а дельта Z буде дорівнювати просто дельта X, який буде прямувати до нуля. Значить, ось він шлях, який в нас зображено. Ось на цьому дельта Z дорівнює дельта X. Ну і давайте знайдемо границю. Значить, F' від Z має дорівнювати цій границі по конкретному напрямку. Тут ми можемо помітити, оскільки ми беремо різницю, все ділимо на дельта х, ми можемо розбити ось цю вираз на 2. Ми можемо скомпонувати у до у і в до в. Так? У нас тоді виходить, звідки береться друге співвідношення. Ми компонуємо... Так. Ми компонуємо перше u від x плюс дельта x з мінус u від x. Дельта x спільний, тому буде поділити на дельта x. Це перша границя. І друга границя ми беремо, наприклад, ось у нас і в мінус і в. І оскільки це константа, можна винести і буде дорівнювати плюс і ліміт. Оскільки у нас границя існує, значить має існувати кожна з цих границь, а це означає, мають існувати похідні, так, цих функцій. Ну і якщо ми перейдемо до границі, то перша границя, ми можемо побачити, що це буде просто du по dx, оскільки у нас, якщо ви згадаєте означення частини похідної по x, вона задається саме так. Y фіксуємо, а дельта x прямує до нуля. Тобто x плюс дельта x прямує до x. Дивимося по одній. Так само з v у нас буде dv по dx границя рівна. Значить, ось у нас ми отримали перше. Чому у нас буде дорівнювати f від x? Це du по dx плюс i dv по dx. З другого боку. Тепер давайте подивимося з іншого. Якщо ми давайте повернемося, зараз, правда, буде кольорово. Дивимося другий шлях, паралельно уявній осі. Це означає, що дельта х має дорівнювати нулю, і дельта z тоді буде дорівнювати просто і дельта y, який прямує до нуля. І давайте знову шукаємо той же самий шлях. Оскільки границя не залежить від шляху, результат все одно має бути f' від x. Ну і дивимося, так само починаємо компонувати. Значить, u у нас раз, два. Ось ми записали. З v у нас виходить плюс і v. Так само, як і в попередньому, мінус і v. І, ну тут, до речі, можна було би одразу взяти. Можемо побачити в другому доданку, у нас цей скоротиться. Значить, дійсна частина буде, дивимося, ось цей другий доданок. Який у нас ось блакитний. Значить, ось він перший, він буде давати dv по dy. Значить, дивимося в другому. У нас i йде в знаменнику. Для того, щоб отримати результат знизу, ми пам'ятаємо, як ми це робимо, стандартну річ. Множимо, ділимо на і, ми нічого не змінюємо, але для нас змінюється все. Оскільки в знаменнику буде і квадрат, це мінус 1. І в нас вийде, що ось перша границя, вона записується другою, вона в нас буде йти з мінусом за рахунок ось цього і квадрат. І в нас вийде мінус і, де у по dy. Так, тепер приберемо всю цю кольорову гаму. Давайте подивимося, що у нас виходить. У нас виходить, що з одного боку F' від Z дорівнює цьому, з іншого боку ось цьому. Значить, при фіксованому Z це два комплексних числа. А звідси випливає,
Раз у нас два комплексних числа рівні між собою, то в них має бути рівним що? Що у нас має бути рівним? Ще раз таке питання? Дійсні і уявні частини. Дійсні і уявні частини. Якщо у нас два, значить дивіться, у нас f штрих від z, це одне і те ж саме комплексне число. Воно має одне представлення і друге. Тобто воно рівне двом комплексним числам, але вони мають бути рівні між собою, тому що вони всі дорівнюють f штрих від z. Звідси випливає, що дійсні частини мають співпадати з уявленими. Значить, відповідно, прирівнюючи їх, можна записати. Ось так. Навіть розписали. Ось підставили одне, має дорівнювати іншому. А два числа рівні, якщо рівні відповідні координати, звідки ми отримуємо? Прирівнюємо, тільки воно, я ж там, зараз тільки я підправлю одразу. А то воно трохи по-дурацькому написано. Ми ж вже його звели до вигляду. Значить, далі ми просто прирівнюємо дійсні уявні частини і отримуємо умову Кащі-Рімана. Що й треба було довести? Достатність ми доводити не будемо. Вона трохи складніша, ну, вам буде достатньо і необхідності. Для нас тут важливо якраз наступне. Значить, давайте глянемо. Перша річ, оскільки ми отримали рівність, те, що там далі написано, ми одразу отримуємо способи знаходження нашої похідної. Тому що ось у нас вже є дві формули. Як ми можемо знайти похідну через частині похідні функції УВ? Це раз. Ну, давайте я нижню частину пишу, а друга частина отримується, якщо ми тепер можемо ду по dx замінити на dv по dy і отримати останній запис. Так, ми бачимо, що похідну можна виразити, знаючи лише дійсну або уявну частину. Ось у нас є v, ми бачимо, похідна виражається, може виражатись тільки через v або тільки через u. Тобто диференційована функція, вона така, що в неї, знаючи її дійсну явну частину, ми можемо лише по одній частинці знайти похідну. Всю. Так? Ось там дві останні формули, вони якраз показують, як шукати лише по У або лише по В. Завдяки умовам Кащі-Рімана. Ну і приклад недиференційованої функції достатньо простий. Якщо ми розглянемо Z спряжене, вона не диференційована, оскільки у нас перша умова вже не виконується. ДУ по ДХ у нас це одиниця, а ДВ по ДУ буде мінус одиниця, оскільки він мінус Y. І вони не рівні, це означає, що функція ця не є диференційованою. Значить, ось головні умови, які по цій темі вам треба знати і застосовувати. Це у нас умови на те, як зв'язані дійсно уявна частина диференційованої функції. Так, записали? Так, ні. Не впевнений. Майже. Так, дописуємо. Значить, тут ми маємо основне, як нам можна і похідну знаходити, і це все ми отримали, в принципі, якраз завдяки доведенню можна зрозуміти, звідки воно взялося. Просто взяття границь по різним напрямам нас привели до усіх умов Кащі-Рімана і відповідно до такої форми запису знаходження похідних. Так, значить, тепер головна річ, яка допоможе ще більше вам
спростити розв'язання деяких задач по цій темі, це наступна річ. Можна довести, що значить, можна помітити, що у нас тут записані всі однозначні функції. Для багатозначних, наприклад, логарифма, степеневої загальної функції, ми теж можемо застосовувати, якщо ми будемо ті ж самі властивості, диференційованість, те, як вони знаходяться. Тільки нам там треба обирати однозначну гілку. Тоді у нас все буде добре. Якщо ми будемо брати як багатозначну, ми не можемо диференціювати, бо диференційованість лише для однозначних функцій. Тому можна довести, ось ми виписали всі однозначні функції, елементарні експонента z степеню натуральному n, тригонометричні і гіперболічні функції. Вони всі диференційовані в будь-якій точці комплексної площині, в якій вони означені. І при чому можна показати, що похідні в них будуть такі ж самі, як і для функції дійсної змінної. Ось, наприклад, диференційованість є в степеню z. Заодно можемо подивитись, як воно показується. Значить, ви берете вашу функцію, записуєте через UV, отримали, а далі перевіряєте умови Кощі-Рімана. Що ми можемо помітити в нашому випадку? Значить, це ми просто можемо взяти навіть попередні лекції. Дійсна частина – це є в степені х косинус y, уявна є в степені х синус y. А далі ми беремо у штрих по x. Оскільки похідна від є в степені х є в степені х, це залишається є в степені х косинус y. А якщо ми беремо по y, похідна косинуса мінус синус, отримали друге. Похідна v по x теж не зміниться. Це буде є в степені х синус y, а похідна v по y, відповідно, похідна від синуса – це косинус. А далі, дивіться, як ми перевіряємо. У нас du по dx, тобто u штрих x, має дорівнювати v штрих y. Бачимо, між ними рівність є. Так? U штрих x, v штрих y. du по dx дорівнює dv по dy. Тепер дивимося тут. Ми можемо побачити, що du по dy у нас теж дорівнює, тільки мінус dv по dx. Якщо тут поставити мінус, у нас вирази однакові. Бачимо, функція диференційована, умова виконується для всіх x, y. Значить, функція диференційована для всіх точок. Значить, умови виконуються для всіх x, y. Далі, які у нас міркування? Ми перевірили, що умови виконуються для всіх x, y на площині, тобто R2. Ну, оскільки x, y визначає однозначно z, це буде означати, що у нас умова буде виконуватись для всіх комплексних z. Значить, функція диференційована. А далі для знаходження похідної ми використовуємо формулу, наприклад, du по dx. Давайте подивимось, ну, будь-яку з них. Наприклад, плюс dv по dx. Значить, ми дивимося du по dx. Так, дайте я зайве приберу. Тобто у нас перший рядок, ми можемо дивитись просто, ось du по dx плюс i dv по dx, у нас виходить є в степені x косинус плюс i є в степені x синус, є в степені x виносимо, косинус плюс і синус, це є в степені i y. І ми отримуємо, що похідна у нас від є в степені z дорівнює є в степені z. Так, питання. Ну, ми ще кілька прикладів, я думаю, встигнемо розглянути. У нас тут будуть задачі, ну, тоді перейдемо на дошку. І на задачах деяких подивимось. Так, значить, ми побачили основне по диференційованості. У нас для перевірки диференційованості має виконуватись умова Кощі-Рімана, плюс
можна довести, ми для є в степені Z довели, що всі однозначні елементарні функції комплексної зміної диференційовані на своїй природній області визначення. Всі точки, на які вони означені, це, так би мовити, природня область визначення. Вони всі диференційовані, причому похідні. Буду шукатись за тими ж самими формулами, що й для функцій дійсної змінної. Ну, це та частина, яка вам значно спростить все, що зв'язано з похідними. Так, питання є по цьому? Ми йдемо далі. Тепер ми переходимо до такого поняття, як аналітична функція. Значить, давайте подивимося, наскільки це означення відрізняється від диференційованості. Значить, функцію W дорівнює f(z) називають аналітичною в точці z, якщо вона диференційована як у самій точці, так і в деякому її опорі. Тобто, дивіться, відмінність у нас невеличка. Вона відрізняється лише в тому, що ми беремо диференційованість не просто не тільки в самій точці, а ще в околі. Тобто це така точка, яка йде в диференційованість разом зі своїми найближчими точками. Так? Тобто вони всі включаються з деякого околу, всі мають бути диференційовані. Значить, таке невеличке, так би мовити, розширення умови, так? Не просто в самій точці, а ще деякий окіл захоплюємо, воно покаже, що для функції комплексної змінної достатньо такі незвичні властивості, порівняно з тим, що ми бачили для функції дійсної змінної. Ми на всіх їх будемо звертати увагу. Значить, далі функція, яка диференційована в кожній точці деякої області, називають аналітичною функцією в цій області. Значить, ну, тут можна помітити, що воно насправді співпадає з диференційованістю функції в області, практично те ж саме означення. Ну, єдина річ, чому воно так звучить однаково, тому що оскільки область відкрита, кожна точка одразу йде з деяким своїм околом. Це відкритість якраз і включає, що ви, крім самої точки, завжди можете знайти найближчі точки, які теж будуть лежати в області. Тому у нас диференційованість і аналітичність в області, в принципі, звучить однаково. Єдине, надалі ми будемо використовувати зазвичай аналітичність. Одразу можемо побачити, що необхідною умовою аналітичної функції в точці є виконання умов Кощі-Рімана для функції U та V. Оскільки аналітичність передбачає диференційованість, тому умови для диференційованості переносяться і для умови на аналітичність. Єдина річ, дивіться ще раз, я буду намагатись не забувати акцентувати відмінність диференційованості аналітичності, властивості аналітичності. Там вони будуть деякі достатньо і цікаві. Для нас головне аналітичність – це коли ми захоплюємо з точкою ще деякий її окіл. І функції мають бути диференційовані в цьому окілі. Значить, це основна особливість. Ну і тепер давайте зазначимо деякі точки, які нам знадобляться надалі. Відповідно, коли у вас є функція, тоді точку z нульове, в якій функція f(z) аналітична, вона називається правильною. Тобто всі точки, в яких функція диференційована разом з деяким околом, вони називаються правильні точки. Ну, ми далі побачимо, що правильні точки – це коли все правильно, у вас нічого цікавого ставатись в цій точці не буде. Вона правильна. А ось якщо в нас функція аналітична в деякому проколеному околі точки z нульове, а саме головне не аналітична в самій точці, тобто сама точка себе поводить погано, але навколо все добре. Значить, вона або не аналітична, або не означена в ній, тоді точку називають z нульове, називають особливою точкою функції f(z).
Ну, особливо це означає, що завжди будуть проблеми. Щось в ній буде, щось з нею буде не так. Ми весь час будемо дивитись саме, більше акцентів буде на особливих точках. Бо з правильними і так все буде зрозуміло. Значить, тобто у нас є два типи точок, які ми будемо дивитись. Це правильні і особливі. Так, записали? Так, ще раптом друг десь занадто швидко буду йти. Ви кажіть, щоб я зупинявся, коригував. Значить, надалі у нас ми будемо весь час звертатись до особливих точок в більшості. А зараз ми просто задали, щоб одразу з аналітичністю зазначити ось те, як діляться точки функції. Да, правильні і особливі. Останній пункт, ми сьогодні, може, подивимося приклади, розглянемо і, можливо, навіть трошки раніше завершимо. Хоча, поки приклади будемо дивитись, можемо не встигнути. Так, остання частина, яка відноситься до диференційованості функцій, це гармонічні функції. Ми побачимо, на що вони треба, що вони нам дають. І головна річ – відновлення аналітичної функції. Ось остання частина – це задача на екзамен, на модульну, всюди. Це стандартна задача, яку ви маєте навчитись робити. Значить, ну давайте дамо значення, що таке гармонічна функція. Значить, функцію фі називають гармонічною в області D. Якщо вона має в цій області неперервні частині похідні до другого порядку включно, і задовільняє в цій області умови Лапласа. Умова Лапласа – це сума других похідних по x і по y дорівнює нулю. Тобто d2φ під x квадрат плюс d2φ під y квадрат дорівнює нулю. І ми зараз покажемо, що насправді для аналітичної функції u та v мають бути гармонічними функціями. Ось нехай у нас функція W представляється як U від XY плюс і V від XY є аналітичною в області D. Ну і треба одразу зазначити, причому функції U, V мають неперервні частинні похідні до другого порядку включно. Для того, щоб у нас можна було диференціювати. Ми зараз покажемо для функції U, що це виконується наступним чином. Оскільки у нас в області D функція аналітична в області, значить диференційована в області, значить для неї виконуються умови Кеші-Рімана, тобто для всіх точок з області du по dx дорівнює dv по dy і du по dy дорівнює мінус dv по dx. А тепер давайте ми просто візьмемо і продиференціюємо ці обидві рівності, першу по x, а другу по y. Тоді в нас вийде d2u по dx квадрат, дорівнює мішана похідна, d2v по dx dy, а для другого буде d2u по dy квадрат, дорівнює мінус d2v на dy по dx. Ну і тут можна вже помітити, що ми далі маємо зробити. Так, як у вас там записом? Так, ні. Пишу, але не те, що треба. Так, записано. Значить, тут уже далі можна побачити, звідки ми візьмемо рівняння Лапласа. Нам достатньо додати ці два рівняння. Ну, або скористатись, оскільки у нас змішані похідні рівні. Ми просто в цю рівність підставляємо замість du по dx квадрат. Ми підставляємо d2v по dx dy, а замість d2u по dy квадрат, ну, можете, до речі, підставити, мінус d2v по dy dx. І вони просто скорочуються, оскільки мішані похідні рівні, і отримуємо 0. Тобто у нас дійсно u задовільняє рівнянню Лапласа. Для функції v воно показується аналогічно.
Єдина річ умови Кешерімана, ви тепер першу маєте диференціювати по ігроку, а другу по іксу. І отримаєте потрібний результат. Те, що функція V також є гармонічною функцією. Тобто, одна з речей, яку ми можемо одразу з'ясовувати по вигляду функції, чи є вона дійсно явною частиною аналітичної функції. Якщо функція є гармонічна, це якраз ось буде друга умова, тоді вона є дійсно уявною частиною деякої аналітичної функції. Значить, це в нас випливає з того, що ми показали, що для функції f її дійсно уявна частина мають бути гармонічними функціями у відповідній області. Тобто аналітичність f, з аналітичності f випливає гармонічність u та v. Ну і теорема 2, яку ми будемо використовувати в деякому вигляді для відновлення аналітичної функції, вона нам і буде давати цю можливість. Значить, з неї випливає, що будь-яка гармонічна в однозв'язній області, де функція є дійсною або явною частиною деякої аналітичної в цій області функції. Головна річ, тобто вірне і обернене, якщо ми знайшли, у нас є якась функція, яка є гармонічна, ви одразу можете заключити, о, для неї існує деяка функція f від z, для якої вона є дійсною або явною частиною. Причому не просто функція, а ця функція ще і є гармонічною у відповідній області. Значить, звідси у нас будуть задачі. Так, ви допишіть, я зараз відкрию що-небудь, звідки ми будемо приклади брати. Так. Значить, ви дописуєте. Так, де воно? Так, значить, зараз, секундочку. Так. Значить, записали? Я тоді... Тут у нас вже більше далі нічого немає, я виключаю тоді. Якщо ви записали, да? І зараз буду переключатись на дошку. Я ще зараз знайду підручник. Секундочку. Так, не те, щось як завжди не хоче. Так, де наші функції комплексної змінної. Так, і це не то, і все не так. Ну... Ага. Так. Це я знайшов. Зараз ми... подивимось на деякі задачі. Так. Це ти... ще трошки, ще... О! Значить, давайте ми... Так, одну ми функцію розглянули. Значить, ну давайте ми будемо тепер дивитись, пройдемось по умовам. По всьому, що ми розглянули. Так. Перше, оскільки ми на диференційовані, стільки є в степені z подивились, показали, що спряжена функція у нас не є взагалі диференційовною. Давайте ми ще подивимося на деякі функції і з'ясуємо, чи будуть вони у нас диференційовані чи ні. А потім заодно і аналітичність. Буде у нас два в одному. Значить, ну давайте візьмемо функція
F від Z дорівнює... Ось камера тут під завесу дається. Ага, ясно. Так. Секундочку. Просто, щоб телефон не сів, я його виключив. Так. Тому воно не хоче. Так, дубль 2. Так, ну, камера. Так, значить ось. Давайте подивимося на таку функцію. Наше завдання знайти z, при яких функція є диференційованою. Значить, коли ви маєте функцію, для перевірки вам треба її розписати через x, y. Тут ваш вибір невеликий. Оскільки у вас z дорівнює x плюс y, ви маєте просто підставити його сюди. У нас виходить f від z. Від z. Одно ще раз подивимося, як шукати дійсну явну частину. Це буде x плюс і y, а z це на x. Значить, дорівнює x квадрат плюс i x, y. Як тільки ви так розписали, у вас одразу є функція u від x, y. Ми дивимося на дійсну частину, це x квадрат. І дивимося v від x, y. Це дорівнює x, y. Це те, що при i стоїть. Значить, знайшли, далі ми просто перевіряємо умови кущі Рімана. du по dx дорівнює 2x, dv по dy дорівнює x. Бачимо, що не дорівнює, коли x не дорівнює нулю. Тобто у нас ця рівність, перша рівність виконується лише в точці 0,0. Якщо точка 0,0, тоді du по dx підставляємо дорівнює 0, підставляємо сюди 0, дорівнює dv по dy. Да, до речі, якщо бути точним, для будь-яких yz, давайте я зроблю уточнення, ось така точка, ось такі точки задовольняють умові кущі Рімана. Дивіться, у нас Y-ка нема, тому який би ви Y не підставляли, якщо X 0, у вас умова виконується. Тобто у нас насправді ціла лінія, для якої виконується умова. Значить, раз нас просять знайти, де функція диференційована, ми маємо, знайшли одну частинку, взяти другу. du по dy дорівнює, значить дивимося 0, а dv по dy, значить, давайте так, я тут dv по dx напишу, це в нас буде x, значить, у нас виходить мінус dv по dx, дорівнює мінус x, і бачимо, так само не дорівнює, крім точок, давайте подивимося, у нас тут теж підходять лише точки, значить, у нас воно виконується рівність, не дорівнює, і рівність виконується знову для будь-яких точок вигляду 0y. У нас du по dy буде дорівнювати 0, буде дорівнювати мінус dv по dx. Значить, рівність у нас не рівна, а рівність виконується лише для першого рівняння ось, для другого рівняння ось. Значить, що звідси випливає? Що функція z3z диференційована в точках вигляду 0y. А тепер ми переводимо. Диференційована. Це ж x, y, це точки, ми маємо перевести в z. Диференційовано в точках z дорівнює y, y належить r. Так, питання. Питання по цій задачі.
Можна її ще раз пояснити? Значить, ну давайте я тут по-іншому трошки тоді роз'яснення зроблю. Значить, дивіться. Як ми роз'яснюємо задачу? Перший крок. Ви вашу функцію, дайте я теж буду так трошки розділяти, бо воно може зливається трошки. Ми беремо нашу функцію f від z для того, щоб знайти точки, в яких вона диференційована. Тут принцип такий. Для знаходження точок, в яких функція диференційована, ви маєте перевірити умови Кащурімана. Щоб перевірити умови Кащурімана, ви маєте функцію записати, представити у вигляді дійсна частина плюс і помножити на уявну. Тому звідси одразу алгоритм. Перший крок. Ми нашу функцію замість z підставляємо x плюс y і розписуємо, виділяючи дійсну та уявну частину. Дійсна частина – це те, що без i, ось вона. Уявна частина – це там, де в нас доданок, який містить уявну одиницю. Значить, ось наша уявна частина. Ми знайшли UV. Після цього ви перевіряєте умову. DU по DX. Воно дорівнює 2X. DV по DY. Беремо похідну цього по X. Це 2X. Беремо похідну V по Y. Так? Умова Кащурімана. По Y це буде X, вважається константа X. Нас цікавить, коли виконується рівність. Значить, вони рівні між собою при, ну, або якщо, навіть краще, якщо, ну, це можна записати, давайте я так, щоб було зрозуміло, якщо X дорівнює нулю, а Y належить 5. Ми дивимося, ви далі маєте подивитись, коли ви можете отримати рівність. Якщо x будь-яке число, то x дорівнює, x не буде дорівнювати 2x, якщо x не нульове число. Так? У нас рівності не буде. Значить, єдиний варіант для рівності, коли x дорівнює 0. Оскільки в нас y не присутній, y може бути будь-яким дійсним числом. Ну, в цьому випадку у нас буде просто тут 0, ми підставляємо точку і тут 0. Ось це. Далі дивимося другу умову. DU по DY. Беремо по Y похідну з цього. Оскільки Y нема, то це константа 0. З другого боку DV по DY, мінус DV по DX. Ну, якщо DV по DX буде дорівнювати XU, то умова Кащурімана у нас яка? Які в нас умови? DU по DX. А хіба там не буде мінус Y тоді? Значить, ми беремо, дякую, то я що дивлюсь, щось не так пішло. Значить, DU по DY рівнює мінус DV по DX. У нас мають виконуватись, да, тут я трошки помилився, давайте виправимо. Значить, беремо DV по DX, у нас XY, якщо беремо по XY константа, це буде дорівнювати Y. Значить, мінус DV по DX дорівнює мінус Y. І у нас виходить, рівність буде, якщо Y, ми бачимо звідси, значить, де ховається розв'язки X-и, Y, при яких виконується рівність. У нас має виконувати щось це. Значить, звідси бачимо, Y дорівнює 0, оскільки X немає, X належить R. І в цьому випадку у нас DU по DY дорівнює 0 і дорівнює мінус DV по DX. Да. Так, а тепер ми дивимося, ми маємо, ці умови мають виконуватися одночасно. Тому з першої умови випливає, що x обов'язково має дорівнювати 0, а з другої y дорівнює 0. Тому так, щось занадто добре все так виходило.
Функція у нас тоді диференційована лише в точці 0,0. Так, заодно виправили описку. Так, питання? Питання по цій задачі. Значить, ще раз. Тут можна, давайте ще раз, я трошки тепер ось цю частину ще по-іншому розкажу. Ну, це то одне і те ж саме, але трошки формулювання зміню. Значить, дивіться, ще раз. Коли ви перевіряєте умову, перша частина зрозуміла. Маєте записати функцію, представити через дійсну частину плюс і на уявну частину. Звідси ви знаходите УВ. Далі у вас мають виконуватися умови Кощі-Рімана. Да, тут я трошечки ускладнив, я вам кожне рівняння розв'язав. Ви можете трошки упростити собі це знаходження, так вам буде простіше, мабуть. І навіть не мабуть. Тому що, дивіться, у вас виходить перша умова Кощі-Рімана має бути така. Ми можемо просто підставити в систему. У нас виходить 2х дорівнює х, а з другої 0 дорівнює мінус х. Тут навіть буде простіше, тому що я подивився якось кожне рівняння окремо, розв'язав вам, воно складніше. Але якщо ми просто підставимо сюди, нам не треба їх дивитись окремо. Ми можемо подивитись сукупності. У нас звідси виходить перше рівняння х дорівнює 0. Другого Y дорівнює 0. Це точка 0,0. Питання? Це ми знаходили, по ідеї, точку, на якій функція диференційована? Так, значить, у нас виходить, що функція ось ця диференційована лише в одній точці. Так, а хто може сказати, чи буде вона, а де вона буде аналітична? Де вона буде аналітична? Соловйова. Соловйова. Є в нас Соловйова? Чи у нас тільки чорний квадрат Соловйової? Соловйова. Ясно, у нас хтось... Є, але немає. Так, хто може сказати? Певно, що вона ніде не буде аналітична. Правильно, значить, дивіться. Значить, перший крок, ось так навіть простіше. Ви берете, записуєте умови, потім записуєте систему. Розв'язали. Оскільки в нас лише одна точка, а для аналітичності нам треба, щоб функція була не тільки в точці диференційована, а ще в деякому околі. А оскільки у нас диференційованість лише в одній точці, то такого около для неї не буде. Значить, функція не аналітична. Взагалі, вона в жодній точці не є аналітичною. Тому що в нас нема околу, у нас лише одна точка. Якщо вона одна, то в неї підтримки немає. Тому вона просто диференційована. Питання? Так, є питання? Так, тоді ми подивимось наступну задачу. Нема питань? Значить, ще раз. Перевірка. Представили. Потім для вас краще ось піти цим шляхом. Простіше. У вас є дві умови. Знаходите частині похідні, складаєте систему. Отримали систему. І розв'язуєте. Розв'язки, які ви знайдете, дадуть вам множину, на якій функція диференційована. Так, ладно, давайте ми ще одну розглянемо функцію, щоб у нас вже... завершити це. Ну, давайте візьмемо ще функцію f від z.
рівна. Давайте подивимося. ln і z. Давайте просто навіть ln z візьмемо. Давайте подивимося, де дана функція, головне значення логарифма. Знайдемо всі точки, в яких функція ln z буде аналітичною. Значить, вона дорівнює за формулою, це в нас ln модуль z плюс i аргумент z плюс 2 πk. Значить, тут слід згадати, як у нас шукається аргумент z. Він дорівнює arc tangens y на x, коли x більше нуля. Значить, в другій чверті це π плюс arc tangens y на x, x менше нуля, y більше нуля. Значить, чому плюс? Тому що в нас x менше нуля під арктангенсом буде стояти від'ємне число. Арктангенс – непарна функція. Мінус винесеться, і в нас буде π мінус. І для третьої чверті це мінус π плюс арктангенс y на x. X менше нуля, y менше нуля. Давайте ми головне значення логарифма розпишемо. Дивіться, у нас треба розглянути три випадки. Ми розглянемо перший, інші знаходяться аналогічно. Тобто в нас воно дорівнює ln модуль. Тепер так, викладка. Модуль z дорівнює x квадрат плюс y квадрат. Це наша викладка. Розглянемо перший випадок, другий, третій знаходиться аналогічно. Значить, у нас буде ln від корінь із x квадрат плюс y квадрат. Плюс... Корінь ви пропустили. Так, зараз. Да-да-да-да-да. Є ще один момент. У нас головне значення. А я за звичкою. У нас головне значення... Логарифма – це коли k рівно нулю. Тобто у нас i arc z плюс i arc tangens y на x. Значить, дивіться, чому інші будуть аналогічні? Тому що якщо π або мінус π, коли ми будемо обрати похідну, воно зникне. Ну і давайте перевіримо, чи де функція буде аналітична. Значить, це в нас u від xy, це в нас v від xy. Вибачте, можна питання? Так. А як ми визначили, що саме беремо арктангенс y на x? Де ми взяли, що x більше? Інші аналогічно розглядаються. А чому ми не взяли щось інше? Ну, ми можемо взяти плюс π. А, тобто дивіться, це не має різниці, чи що? Це, ну, насправді, треба було б дивитись три випадки. Так? В кожному з них перевіряти. Але подивіться, у вас тут при взятті похідної, якщо у вас буде π або мінус π, похідна від π або мінус π буде рівна чому? Чому рівна похідна від π? Нуль. Нуль. А це означає, що якщо ми покажемо для цього, в силу того, що похідна від цього буде співпадати з похідною арктангенса, і похідна ось цього теж буде співпадати з похідною цієї функції, ми одразу закриємо всі три випадки. Так? Тобто ми розглянули один, інші аналогічно знаходяться. І все. Тобто у нас тут або 0, або π, або мінус π. Ну, можна написати плюс c, де c у нас 0, або π, або мінус π. Можна так зробити. Нуль, якщо х більше нуля, пі, якщо х менше нуля, і більше нуля, і мінус пі, якщо х менше нуля, і менше нуля.
Можна зробити так. Для нас це не має принципового значення, тому що du буде x дорівнює. Так, тепер, коли ми беремо похідну u, корінь можна винести, це буде 1/2 логарифму. Так? Так буде простіше шукати. Значить, ln від x квадрат плюс y квадрат, давайте я тут все ж таки зазначу. Це 1/2 ln x квадрат плюс y квадрат. Скористаємось властивістю. Ну, похідна логарифма, це виходить 2х на х квадрат плюс y квадрат. Значить, du, dv по dy. Давайте подивимось. Беремо похідну тангенса y на х. Так, зараз. Я хочу спробую дійти. Значить, беремо похідна арктангенса, це одиниця на 1 плюс y квадрат на x квадрат. А похідна по y від y на x помножити на одиниця на x. І давайте подивимося, це x квадрат, якщо ми перенесемо в чисельник, у нас залишиться x на x квадрат плюс y квадрат. Що ми можемо побачити? Що між ними буде рівність для будь-яких x, y. Головна проблема у нас домет. У нас вираз не визначений лише початку координат. Тобто перша умова, ну тут просто однакові вирази. Єдина річ, треба врахувати область допустимих значень. У нас 0,0. Не може, тому що ми не можемо ділити на 0. Ну і дивимося другу. dv по dy. У нас за аналогією буде дорівнювати y на x квадрат плюс y квадрат. Тепер давайте мінус dv по dx. Мінус dv по dx рівня мінус. Так, давайте брати похідну від арктангенса по x тепер. Значить, перша похідна від арктангенса все одно буде 1 плюс y квадрат на x квадрат. Похідна y на x по x це буде мінус y на x квадрат. Оскільки x знаменнику, y константа, це мінус y на x квадрат. Тепер дивіться, множимо на x квадрат. Тут буде x квадрат плюс y квадрат. Мінус передушка відповідає мінус dv по dx, це мінусом скоротиться. Це буде дорівнювати y на x квадрат плюс y квадрат. І ми бачимо, що в нас тут теж є рівність. І теж для всіх x, y на рівник 0,0. Що це означає? Це означає, що ця функція диференційована в всіх точках, крім точки 0,0. Значить, у нас виходить перше, запишіть, функція диференційована для всіх. Тепер, якщо розшифрувати це, оскільки у нас z дорівнює x плюс y, це буде означати, що в нас функція диференційована для всіх z, комплексних z на рівних 0. Давайте, до речі, знайдемо похідну. Причому ще один момент, подивіться, будь ласка. Ця константа c в усіх випадках вона ролі не грає. Так? Вона всюди скорочується. Буде 0, де і все. Давайте глянемо тепер наступну. Знайдемо похідну. Да, до речі, давайте одразу зазначимо, де функція аналітична. Всіх точкам крім 0.
Правильно, можемо одразу заключити, що функція аналітична і знову на цій множині. До речі, по-іншому її можна записати, ще одна форма запису. А таке питання, в останньому рядочку, там дужка відкривається, і де вона закривається? Вона, DVDX. Вона отут закривається. О, да. То вона загубилася. Ось вона ось тут в дужках стоїть похідна DV по DX. І ще в останньому рядку, де пише DV по DU, там немає бути DV по DU. Що там? Не де у Y. Так, ще раз, що там не має бути, чи має бути? ДУ по ДY, а не ДВ по ДY. Ні, значить, так, да, це у нас ДУ по ДY. Хто таке У без хвостика? Да, у нас В ось так. У нас тут ДУ по ДX, ДУ по ДY. Це похідні від логарифму. Тут dv по dy мінус dv по dx. Так, все? Значить, все інше нормально, так? Так, питання по цьому є? Ну, давайте знайдемо нарешті і похідну. Значить, як ми шукаємо похідну? F штрих A від z. Значить, ми можемо обрати одну з формул. Ну, простіше за все взяти, наприклад, du по dx плюс i dv по dx. Так? Якщо ми подивимося на нашу лекцію, у нас там кілька варіантів, було 4 варіанти цілих. Самий такий простенький – це перший. Ну, давайте подивимося, що у нас буде. Значить, це у нас du по dx плюс i du по dy. Скористаємося першою з чотирьох формул, підставляємо це x на x квадрат плюс y квадрат плюс i. Ось наше du по dy, y на x квадрат плюс y квадрат. Значить, дорівнюємо. Так, зараз. Да, я вибачаюсь. Ду по ДY у нас тут, якщо брати з мінусом, так? Подивіться. Я переплутав різні формули. Якщо у нас... По U у нас du по dx мінус i du по dy. Значить, у нас тут мінус, а то у нас не вийшло би те, що треба. Значить, або тут можна взяти плюс dv по dx. Так? dv по dx у нас з мінусом. Ну, якщо брати чисто по U, то ось так. Мінус i du по dy, значить мінус. У нас виходить x мінус i y на x квадрат плюс y квадрат. Тут у вас є ще одне завдання важливе. Коли ви шукаєте похідну, вона, оскільки у вас тут дивиться, що написано? Z, то ви маєте все зробити через Z. Тому якщо у вас x, y, ви маєте їх перевести в Z. Значить, у нас Z дорівнює x плюс y. Ми одразу можемо помітити, що Z спряжене. Я вам ще трошки напишу. Z спряжене дорівнює x мінус i y, а x квадрат плюс y квадрат – це з одного боку модуль Z в квадраті. Але нас цікавить інше представлення. Це у нас насправді Z помножити на Z спряжене. Так? Тут слід пам'ятати, що z на z спряжене нам дає дійсне число як рівне квадрату модуля. Ну, домножте, ви побачите, що це дійсно так. І в нас виходить z спряжене поділити на z
помножене на z спряжене. І ми бачимо, що наша похідна для головного значення логарифма буде такою ж самою, як і для функції дійсної змінної. Тобто похідна ln z рівня одиниці на z. Питання? Значить, ще раз, головні моменти по задачам такого типу. Ви функцію спочатку переводите, вводите до дійсної явної частини. Далі перевіряєте умови Фішер-Рімана. Якщо функція, ви здогадуєте, що вона у вас буде майже всюди диференційована, аналітична, ви знаходите похідні, можна ось так. ДУ под Х записуєте з одного боку, з іншого ДВ под Y. Головне, щоб коли вони зійдуться, вони були рівні вирази. Ви пишете дорівнює. Єдина річ, треба врахувати, в яких точках функція не визначена. Так само прирівнюємо похідні ДУ под Y і мінус ДВ под X. З двох сторін, бачимо, зійшлися. Ось вони, де в нас зійшлися. Виконалася рівність. Тут теж вони зійшлися, виконується рівність. Саме складна тут частина – це відновлення функції. Ви підставляєте ваші похідні, отримуєте вираз і маєте його довести до виразу лише через це. Ось, в принципі, три такі найбільш важливі частинки, які вам допоможуть це зробити. Слід пам'ятати, чому дорівнює z, чому дорівнює z спряжена і сума квадратів. Так, питання? Знімаю. Так, я тоді стираю. І наступна задача. Ми заодно показали, що логарифм у нас теж нормальний, якщо ми беремо гілку, одну із, нормально диференціюється, і похідна у нас така сама, як і для функції дійсної змінної одиниця на z. А тепер ми давайте глянемо наступну задачу. Так, щоб таке обрати. Значить, задача стандартна, екзаменаційна, модульна, звучить так. Знайти довести, що функція, давайте візьмемо одну, так, не той, значить, довести, що функція, давайте, u від xy, яка рівна, давайте. 3xy квадрат мінус x куб плюс 7x мінус y значить довести, що функція v ось така є уявною частиною деякої аналітичної функції f z. Так, зараз подивимося, це в нас має бути функція співпасти, бо я так переписав, а тут вони не впевнено так кажуть. Довести, що ця функція буде уявною частиною деякої аналітичної функції f z, та відновити цю функцію. Тобто ви спочатку показуєте, що це є уявна частина, тобто вам відома половина функції, а потім за цією половинкою відновлюєте все. Маєте відновити все. Саму функцію f від z. Тобто для аналітичних функцій є така гарна властивість, що якщо у вас є половинка функції аналітичної, то насправді у вас є вся функція. Тільки треба трошечки
помучитись і знайти її. Так, значить, по-іншому задача може звучати так: перевірити, чи є функція уявною частиною деякої аналітичної функції, якщо так, знайти саму функцію. Тобто два формулювання. Значить, мені здається, що тут я все ж таки не прогадав, все має вийти. Значить, дивіться, по такій задачі, перший головний момент. Якщо вас питають, або вас просять довести, що якась функція дійсно або явною частиною деякої аналітичної функції, це означає, що вам треба показати, що функція V задовольняє рівнянню Лапласа. Тобто вона є гармонічна. Перший стандарт для того, щоб показати, що функція є уявною дійсною частиною, слід показати, що вона гармонічна. Тому ми пишемо, покажемо, що функція V є гармонічною. Тобто виконується ця умова. Ну і давайте шукати. Вибір у нас тут не дуже великий, щоб показати, чи вона гармонічна, ми маємо знайти похідні, ну або знайти похідні. Значить, шукаємо dv под x. Це буде 3y квадрат мінус 3x квадрат плюс 7. Значить, y вважається константою, значить тут буде 3y. X куб це мінус 3x квадрат, 8x це 7. Ну, давайте одразу d2v під x квадрат. Тут у нас лише y 0. Дорівнює мінус 6x. Від 7-ки 0. Значить, мінус 6x. Дивимося du по dy. Дорівнює. dv під y, я вибачаюсь. dv під y. Нам треба тепер знайти другу частину похідну по y. Беремо похідну, бачимо, тут у нас буде 6xy, похідна від цього 0, мінус 1. d2v по dy квадрат дорівнює. Беремо знову по y, залишається 6x. Ну і таким чином підставляємо d2v по dx квадрат плюс d2v по dy квадрат. Дорівнює мінус 6х плюс 6х дорівнює нулю. Функція гармонічна. Значить, вона є уявною частиною деякої аналітичної функції. Питання по першій частині. Є? Значить, перша частина, коли ви показуєте, що функція гармонічна, вона розв'язується на 1, 2, 3, 4, 5. Після чого ви кажете висновок. Якщо дорівнює нулю гармонічно, може бути уявною дійсною частиною функції. Якщо у вас нуль не виходить, на нет і немає того, вона не може бути дійсно уявною частиною аналітичної функції. Все, задача завершена. Питання є? Значить, ще раз, головне пам'ятати, при перевірці, чи функція є дійсною уявною частиною, це взяття похідних вашої функції по x до другого порядку, по y до другого порядку, і взяти суму частинних похідних другого порядку. Вона має вийти 0. Тобто у нас має виконувати рівняння Лапласа. Так, висновок записали. Функція у нас функція v є уявною частиною аналітичної функції, деякої аналітичної функції f(z). Значить, ось у нас половинка є. Як ми знаходимо другу половину? Так, хто може здогадатись, з якого місця нам витягнути дійсну частину? Бо якщо у нас буде дійсна частина, у нас буде все. Ну, з похідних, там де ж має бути. Тому ми поширимо. Так, оце. Правильно, у вас вибір невеликий. У вас є або умова поширимана, або умова поширимана. Так? Насправді, у вас більше нічого і нема. Як ми нею скористаємося? Значить, умова Кощерімана нам каже наступне. du по dx дорівнює dv по dy. Зря я постарав.
і ДУ по ДY дорівнює мінус ДВ по ДХ. А далі ми беремо ось нашу умову Кащерімана, вона має виконуватись. І в нас є рівна половина всього, що нам треба. Ми знаємо ДВ по ДY. ДВ по ДY у нас дорівнює 6ХY мінус 1. ДВ по ДY мінус 1. Так, перевіряйте, бо щось сьогодні кількість помилок більша. Тому треба про всяк випадок перевірити, чи правильно я там це знаходжу. Чи десь щось не виникло для того, що треба. Так, дивимося, ДУ по ДY. У нас ДВ по ДХ було 6х. І у нас було. Так, що у нас там було? Це 3y квадрат мінус 3х квадрат плюс 7. Нам треба взяти з мінусу, значить мінус 3y квадрат плюс 3х квадрат мінус 7. Так, оскільки я стер, то мені треба відновити. А далі, коли в нас є така подвійна рівність, можна згадати попередній семестр, у вас там було такі файні диференціальні рівняння, як рівняння в повних диференціалах. І ви щось схоже там робили. Давайте згадаємо логіку розв'язання цієї системи. Ми беремо одне з рівнянь. Давайте візьмемо перше. Беремо перше рівняння. Бачимо, що у нас ДУ по ДХ дорівнює такому. Звідси випливає, що У має дорівнювати інтеграл від цієї функції. Раз ми брали похідну по Х, то щоб відновити, треба проінтегрувати по Х. Дорівнюю. Так, дивимося, це буде, якщо ми беремо по Х, 6х це буде 3х квадрат y мінус x плюс. І тут теж треба включити трошки логіку. Треба подумати, ми беремо похідну по х. Коли ми маємо похідну по х, що в нас зникло? Що ми? Функція від y. Деяка функція від y. Якщо в нас є якась доданок, якась функція, яка залежить лише від y, коли ми беремо похідну по х, її не стане. Ми знайшли. Ми знайшли у дорівнює з цьому. Дивимося, все файно, крім одного. От воно. Що це за фі? Якби це була якась конкретна функція, було б все нормально. Але якесь там фі ми не знаємо. Як ми підходимо до знаходження фі? У нас є у, вона дорівнює цьому. І в нас є частина похідна по y. Якщо ми продиференціюємо цю функцію по y, яку ми знайшли, це буде 3x квадрат плюс фі штрих від y. Слід помітити наступне. Якщо ми її продиференціюємо, то ми отримаємо ось це з одного боку, але ми знаємо, який вона має конкретний вигляд. Тому ми звідси ось це значення підставляємо в друге рівняння. Тому що ми знаємо, що виходячи з умови Кащерімана, ДУ по ДY має ось такий вигляд з одного боку. Але оскільки ми знайшли, як приблизно має виглядати сама функція У, то похідна від ось цього виразу має співпасти з цим. У нас виходить 3х квадрат плюс фі штрих від Y дорівнює мінус 3Y квадрат плюс 3х квадрат мінус 7. Бачимо, 3х квадрат не стало. У нас виходить фі штрих від y дорівнює
мінус 3y квадрат мінус 7. Ну все, у нас тепер функція однієї змінної. Ми знаємо її похідну, тому фі від y дорівнює інтегралу від мінус 3y квадрат мінус 7 по dy. Значить, це буде мінус y куб мінус 7y. Ну і тут, коли в нас вже функція однієї зміни, ми знаємо, що обнулитись при взятті похідної функції однієї зміни може лише константа. Плюс c. Питання? Да, давайте я запишу u. І останню частину ми зараз... Звідси виходить, що u від xy дорівнює 3x квадрат y мінус x. Мінус x, мінус y куб, мінус 7y плюс c. Питання є? Тому що мені треба буде ставити питання по знаходженню. Є питання? Будь ласка, якщо питання задавайте, бо це та задача, яка на модульній точно буде. А якщо буде екзамен, то буде і не екзамен. Є питання? Ну, ми таке з повними диференціалами робили, тому це просто повторення. Тепер давайте подивимося остання частина. Вам треба f від z. Без цього ніяк. Це ви більшу частину задачі зробили. Тепер залишилось останнє. F від z дорівнює u плюс v. Ну і у вас вибір теж достатньо обмежений, ви або замість uv підставляєте вирази, які у вас є, або підставляєте 3x квадрат y мінус x мінус y куб мінус 7y плюс c плюс 3x y квадрат мінус x куб плюс так я обличаюсь, плюс i, плюс 7x мінус y. Ось така здорова штукенція у нас. Нам треба тепер згрупувати так, щоб у нас все вийшло через z. Ми пам'ятаємо, z дорівнює x плюс y. Ну і також слід пам'ятати, що оскільки функція аналітична, у вас тут не має бути жодних спряжених виразів, вони, в принципі, мають скрутитися. У вас має вийти функція від z. Жодних спряжених там не має бути. Значить, як ви дієте? Ну, тут треба вміти трошки думати. Значить, давайте дивитись. Зразу на все має бути через ось таке. Якщо ми подивимось на ось ці вирази, на що вони схожі? Ось ці вирази, що вони мають нагадувати вам? Куб різниці. Нагадувати розкриття куба якогось, так? У нас є два куба, є потрійні множники, значить, мабуть, тут буде щось в кубі. Значить, ну, давайте ми поки що їх зрухуємо. І давайте так. Значить, мабуть, у нас має бути вийти щось типу z в кубі. Тому давайте ми запишемо мінус і x куб. Далі плюс 3x квадрат y плюс i 3x y квадрат мінус y куб. Ось перше. Я їх згрупував одразу. Так, щоб було десь помітно, де виділяється куб. Далі ми дивимося другі вирази. Ось у нас є мінус x і є мінус y. О, це щось схоже. Давайте подивимося, у них є спільний мінус. Мінус, а тут буде x плюс y. О, у нас вже один z є. І третій додаток, який у нас. Мінус 7y і плюс 7x. Давайте їх поки що запишемо так, плюс і 7х мінус 7у. Значить, бачимо,
О, одне є. Треба звести інше. А для наглядності ви можете, щоб знати, до чого отримувати, можете за куб розписати, щоб бачити, які у вас мають бути додатки. Можна піти іншим шляхом. Значить, дивіться, давайте ми винесемо мінус і з цієї дужки. Значить, у нас буде х куб. Тепер давайте подивимося, що у нас тут. У нас тут і немає. Значить, для того, щоб його винести, у нас виходить буде плюс 3х квадрат y, так, мінус, значить, тут плюс буде мінус, поділити на y. Ми винесли мінуси, значить, буде мінус 3х y квадрат плюс y куб на y. Ось таке, мінус z. Значить, дивимося тут. Тут нам зручно, давайте теж підготуємо, мінус 7y квадрат ми можемо записати, оскільки ми знаємо, що будемо зводити до цього. Мінус одиничку ми завжди можемо представити як плюс y квадрат на 7y. Давайте тепер тут розпишемо. Мінус і. Я зараз це розпишу і все. Х куб. Тепер дивіться, якщо ми і переносимо в чисельник, то мінус одиниця на і, це дорівнює мінус. Давайте я розпишу, це мінус і на і квадрат. І це дорівнює, і квадрат дорівнює мінус одиниці, дорівнює і. Значить, у нас тут є і. Плюс ми маємо пам'ятати, що у нас, мабуть, буде розклад ось такого. Значить, мінус 1 на і, це буде плюс і. Значить, ми можемо записати плюс 3х квадрат на і ігри. Далі, ось цей мінус ми можемо записати як і квадрат. Це на все одно, що мінус одиниця. Так, мінус одиниця – це і квадрат. І подивіться, що ми можемо зробити. Ми ось цей мінус записуємо через плюс 3х, а тут і квадрат, і квадрат – це і ігри в квадраті. Тепер з цим знаком давайте розберемось, тому що, щоб по 100 разів не переписувати. Значить, тут у нас одиниця на і, вона дорівнює мінус і. І подивіться, мінус і ми можемо розписати, це можна було в папці. Це мінус одиниця, це і квадрат, це буде і куб. Тому що це мінус одиниця на і, мінус одиниця – це і квадрат, а і квадрат помножити на і – це і куб. Тому виходить плюс, значить, ми тут використали ось таке, одиниця на і дорівнює мінус і квадрат, мінус і дорівнює і квадрат на і дорівнює і куб. Так? Ось ті дії, які ми зробили. Тому у нас виходить плюс і y в кубі мінус z. А коли ми розписали цей додаток, ми виносимо і, навіть 7 і виносимо. Тут x плюс і y. І нарешті мінус і. Тепер подивіться, що у нас записано. У нас тут записана формула бінома Ньютона для куба виразу x плюс y. Дивіться, куб плюс 3 добутки квадрат на перший, плюс 3 добутки в першому степені першому доданок на квадрат і плюс куб. Тобто це x плюс y в кубі мінус z плюс 7 і z. Ну і нарешті це в нас мінус i z куб
мінус z плюс 7z. Я загубив плюс c, плюс c, плюс c, плюс c. Плюс c треба притягнути. Питання. Ми ж можемо, по ідеї, позбутися і просто підставивши. Чи можна так лишати? Значить, ні, ви отак і залишаєте. Це все ваша функція. Тут кожен множник. Єдине, що ви можете максимум зробити, у вас уже нічого ніде не скоротиться. У вас уже все зроблено. Єдине, що ви можете взяти, записати, мінус 1 плюс 7 і на z плюс c. Ото єдине, можна винести константи, щоб у вас було видно, що у вас функція z множиться на таке комплексне число. У вас має вийти ось така відповідь. Тобто ще раз, хоч воно так виглядає дещо складно, основні моменти, ви по вигляду ваших виразів можете здогадати, що буде в кінці. Якщо у вас є куб, квадрат зміною на y, x на y квадрат, y куб, значить у вас має вилізти z куб. Z куб – це ось такий вираз. І ви далі просто починаєте підганяти під куб. Підганяти, ось ми записали їх в потрібному порядку. Дивимося, при розкритті кубу у нас при x куб нічого не має бути, значить ми маємо винести мінуси. Далі всі ці доданки підганяємо під те, що у нас ось тут має бути, якщо так записати, це буде x куб плюс 3x квадрат на y плюс 3x тут x квадрат, x на y в квадраті плюс y в кубі. Просто якщо ви навіть просто розпишете біном Ньютона для цього виразу, ось у вас має вийти. І ви починаєте підгорнути. Якщо ви все правильно робите, воно має згорнутися ось таке. Дивіться, ми акуратненько, кожен мінус, пам'ятаємо, що кожен мінус – це потенціально і квадрат. І ми потихенечку звели до такого виразу. У всіх інших теж. У нас тут було і 7х мінус y. Цілком логічно, мінус – це все одно, що і квадрат. Коли ми пишемо z, у нас немає жодного при x комплексного числа, значить 7i треба винести. Що ми і зробили? Залишився x плюс y, те, що треба. Ну, тут треба потренуватись, тоді не буде жодних проблем. Питання? Питання є? Ну і ще раз я наголошую, знаєте, якщо питань немає, то хто там камери ще не включив, включаємось. Нагадую, що оскільки відмічаємось заодно, хто у нас дійшов до кінця, нагадую, що якщо ви зрозуміли, поки ви дійдете на практиці, ви вже все забудете, якщо ви раптом знайдете час, причому десь сьогодні, завтра, хоч один приклад простенький розв'язати, ось такий, то вам потім буде набагато легше. Особливо, якщо ви щось зрозуміли. Тому що потім через тиждень, через два ви подивитесь на це і скажете, що це було. А так ви можете зафіксувати розуміння розв'язанням схожого прикладу. І вам буде простіше. Так, питання? Питання є? Якщо питань немає, тоді на сьогодні все. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.